Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 4 червня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. На Росії раптом заговорили про те, що жодна з цілей так званої СВО не досягнута і навряд чи вже вдасться їх досягти. Причому про це почали говорити не лише пропагандисти, але й чиновники з Держдуми Росії. Отакі панічні заяви, зумовлені насправді то все більшою кількістю ударів безпілотників по території Росії і по окупованому Криму, ну а також збільшенням масштабів операції російських добровольців у Білгородській області Росії. Наразі російські добровольці вже звітують про просування і спробу закріплення в самому Шебекіно, який став епіцентром бойових дій на Росії. І от західні аналітики запевняють, що така ситуація буде лише розширюватися по Росії, і це значною мірою може вплинути на стабільність путінського режиму, а тому що так звана «сіра зона» між бойовими діями в Україні та умовно безпечними регіонами Росії, вона постійно скорочується. Ну, але раптом в Кремлі заявили, що нібито готові досягати своїх цілей не лише за допомогою війни, що є спробою зупинити от бойові дії прямо зараз, прямо перед нашим наступом. Ну, і, до речі, щодо наступу, то в Міноборони України заявили, що ніхто про його початок оголошувати не буде, тому що наступ має стати несподіванкою. І з цього приводу вже західні аналітики запевняють, що не варто очікувати одночасного збільшення бомбардувань російських позицій. Ні, Збройні Сили України діють набагато винахідливіше. І події на Росії та глибоко в тилу ворога в Україні – це вже ознака постійної підготовки до наступу. Ну і поки всі погляди зосереджені на БНР і на події на Донбасі, командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський а сьогодні оголошує про просування наших бійців на Сватівському напрямку. А в той же час наші партнери все більше запевняють, коли наступ ЗСУ дійсно війде в гарячу фазу, росіяни будуть шоковані. Тому докладніше про все це давайте сьогодні і поговоримо. Отже, на Росії раптом заговорили про те, що жодної з цілей так званої СВО досягнути їм не вдалося, а більша частина з них вже взагалі виглядає нереалістичною. Зокрема, є на Росії такий собі перший заступник голови комітету Держдуми РФ у справах СНД Костянтин Затулін. Так от цей Затулін напередодні заявив, що Росія у ході повномасштабної війни проти України не змогла досягти жодної з цілей, офіційно заявлених диктатором Путіним. Ну і що показово, цей Затулін є представником саме путінської партії «Єдина Росія». Він відверто говорить про повний стратегічний провал широкомасштабної військової операції проти України. Далі Затулін зізнається, що план Кремля – насправді, то полягав в тому, що після масованого вторгнення росіян у лютому минулого року Україна нібито дуже швидко розвалиться, і Кремлю, ну, як воно висловилося, цей Затулін, без особливих жертв вдасться досягти того, чого не вдалося досягти з 2014 року. Ну, але от, щось пішло не так, і цей план зірвався. Ну, а далі Затулін відверто говорить про те, що цей план взагалі-то був нереалістичним з самого початку. Адже всі оті міфічні денацифікація, демілітаризація, нейтралітет України і оцей так званий захист жителів ОРДЛО – це все виявилося не більш ніж просто маренням Путіна. І, відповідно, нічого, окрім більше ніж 200 тисяч вбитих росіян, Кремль так і не досяг. І цей Затулін визнає, що вже і не досягне. Але, знаєте, було б великою помилкою вважати, що на основі цих заяв робити висновки, що путінський режим просто так визнає провал своєї кривавої війни – це помилка. На жаль, Путін тепер намагається боротися за власне виживання, незважаючи на жертви навіть серед росіян. Тому ця промова Затуліна, вона… Ну, насправді, то була покликана закликати росіян до нової фази війни, як вони це називають. За словами цього Затуліна, тепер війна приходить в нову фазу, коли нібито вже стоїть питання про існування самої Росії. А отже, росіяни мають більш охоче йти і вмирати за режим Путіна, який, за його ж словами, нагадаю, розв'язав війну з завідомо нереалістичними цілями.
А Затулін запевняє, що тепер війна переходить в режим отечественний, адже Захід, за його словами, намагається перетворити Україну в Південну Корею, а Росію – в Північну, відповідно. Ну що ж, знаєте, такий корейський сценарій мені абсолютно до вподоби. Отже, російський режим наразі намагається показати, що, мовляв, ну так, оця так звана СВО, вона провалилася, провалили її. Але ж росіяни всі ж в одному човні, тому треба воювати, бодай, за нібито збереження Росії, якусь там хтось намагається знищити. Ну і тепер вже російська пропаганда включається і пояснює російському бидлу, що насправді-то мета так званої СВО полягає в тому, аби нібито убезпечити вже території Росії від обстрілів і операцій у прикордонних областях, подібних до тієї, яку нещодавно здійснили підрозділи російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії. При цьому офіційні представники України наполягають, що завершення війни можливе тільки за умови повної деокупації українських територій і виведення абсолютно всіх військ Росії. Втім, насправді-то таким чином путінський режим просто намагається врятувати свої життя і майбутнє, тому вигадує все нові-нові приводи для продовження цієї війни. Тому що рейди і бойові дії на території Росії, вони продовжуються і вони заглиблюються. Зокрема, російські повстанці сьогодні заявили, що вони зайшли до передмістя Шебекіно Білгородської області. Крім того, російські добровольці сьогодні також публікують відео боїв у Білгородській області. І, за їх словами, зараз ворожа техніка ховається у лісосмугах, але бійці постійно її накривають. Окрім того, сьогодні РДК і Легіон Свобода Росії закликали російську армію не чинити опір і здаватися, тому що тепер добровольці планують все ж таки закріпитися на позиціях, а не проводити отакі короткострокові рейди, мовляв, зайшли і потім вийшли. Ні, виходити вони тепер, за їх словами, не збираються. З огляду на масштаби боїв у Білгородській області, зрозуміло, що це вже не просто пуста балаканина. Ватажок бойовиків Вагнера Пригожин з цього приводу вже заявляє, що його бойовики готові піти воювати в Білгородській області, навіть без згоди так званого Міноборони Росії. З одного боку, це, звісно, може бути викликане бажанням попіаритися, а також бажанням відправити сили, цих бойовиків, в той регіон, де відносно менші масштаби бойових дій. Але з іншого боку, така риторика насправді показує всю глибину проблем серед окупантів. І бої між російськими добровольцями і бойовиками Вагнера, дуже сильно нагадували би отаку так звану громадянську війну, про яку Кремль цинічно брехав у 2014 році по відношенню до того, що відбувалося на Донбасі та в Криму. Тобто воно все бумерангом повертається. І от в Інституті вивчення війни певні, що такі от випади Пригожина про те, що він готовий без там жодних наказів відправляти своїх бойовиків воювати на території Росії – це явний акт непокори, і тут би вже диктатору Путіну замислитися, а чи достатньо він взагалі довіряє тому Пригожину? Пригожин може розглядати білгородсько-український кордон як досить легку лінію фронту для захисту, оскільки рейди на Росію досі відбувалися у вкрай обмеженому масштабі. Розгортання сил Вагнера на кордоні з Білгородом дозволило Пригожину зберегти свою позицію командувача фронтовими силами без виснажливих вимог проведення фронтових атак у стилі людської хвилі на добре укріплене українське місто. Очевидна погроза Пригожина – розпочати військові операції навіть обороні на території Росії без дозволу Міноборони Росії – викликає подив, якщо це щось інше, ніж просто яскрава риторика. Це означає, що Пригожин вважає себе здатним використовувати лояльні йому великі військові сили на власний розсуд і поза контролем фактичних російських військових. Російському президенту Путіну довелося б мати величезну впевненість в особистій лояльності Пригожина до себе, щоб хоч якось почуватися комфортно в такій ситуації.
Ну і загалом всі події в Білгородській області РФ доволі показові у контексті всіх розмов про початок нашого великого наступу. Зокрема, сьогодні в Міноборони України заявили, що ніхто не оголошуватиме про початок контрнаступальних дій наших воїнів на фронті. Заступниця міністра оборони Ганна Малєр просто зазначила – плани люблять тишу. Разом з тим, західні аналітики певні, що український наступ не буде чимось схожим на, ну, як вони зазначають, війну в Іраці з великими масованими бомбардуваннями. Зокрема, напередодні вийшла стаття у CNN від канадського журналіста українського походження Михайла Боцюрківа, де він якраз вказує на те, що зараз на Україну чиниться великий тиск щодо очікувань від нашого наступу. Мовляв, Захід може натякати, що вже, напевно, час починати активні наступальні дії, щоб всі побачили, що ті вкладення в нашу оборону мають якийсь сенс. Але українське командування, схоже, обрало більш хитрий підхід. Зокрема, всі рейди російських добровольців у прикордонні регіони Росії, а також удари по російських тилах глибоко всередині РФ, це також може бути стратегія по знищенню ворога, причому так, аби не надто наражати наших бійців на небезпеку. Ми вже знаємо, що Зеленському потрібен час, щоб створити запаси зброї та навчити війська. Але не помиляйтеся. Контрнаступ, про який багато говорять, дедалі частіше потрапляє в поле зору. Не за допомогою типу вторгнення в іракському стилі, а за допомогою тонких, а дехто може сказати, блискучих ударів по Росії. Рейди російських добровольців, які, як стверджували, діяли незалежно від українських сил, призвели до великої евакуації та стали найінтенсивнішими боями всередині Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україну. У путінській броні явно є щілини. Чи мають такі типи підривних атак почастішати та поширюватися на інші регіони Росії? Можна припустити, що вони можуть стати переломним моментом для утримання влади Путіним. Мета тут, здається, не фактична окупація російської землі, а надіслати повідомлення Путіну та російській громадськості, що війна в Україні є марною тратою крові та ресурсів. Ну, як далі запевняє Боцюрків, нинішні події у Білгородській області РФ відбуваються як ніколи вчасно, адже вони відбуваються в той час, коли російські війська намагаються отримати окуповані українські території під постійним натиском Збройних сил України. Ну, як ми з вами вже обговорювали, навіть на посилення угрупування окупантів у Бахмуті росіяни вже використовують свої резерви десантників. Отже, тепер перед Кремлем виникає справжня дилема – що захищати першочергово? Ну, і крім того, це дійсно такий чіткий сигнал російському бидлу, що війна, вона вже не так далеко, і всі цілі так званої СВО вже давно провалені. Ну, і тут варто відзначити ще один дуже важливий момент. Сьогодні речник Кремля Дмитрій Пєсков раптом заявив, що російський диктатор Путін нібито готовий обговорювати варіанти досягнення цілей Росії іншими засобами, ніж військова операція проти України. Пєсков почав натякати, що, мовляв, Путін би і радий вже покінчити зі своєю провальною так званою СВО і почати якийсь діалог, але от Захід не залишає йому вибору, окрім як продовжувати воювати. Ну, звісно, ця заява – це чергова повна маячня. Путін буде триматися за крісло і життя там до останнього, але для цього йому все ж таки не можна допустити повний розгром Росії у цій війні. Але такі от заяви про те, що вони нібито готові до діалогу, вони ж завжди з'являлися в той момент, коли росіяни опинялися у якійсь патовій ситуації. І от зараз, очевидно, Кремль не розуміє, що робити далі. І всі оті зізнання путінського холуя Затуліна тому яскравий приклад.
Ну і плюс до цього варто додати сьогоднішні висновки британської розвідки, яка зауважує, що на Росії панічні настрої вже настільки розвинені серед чиновників, що їх тоталітарні заборони вже доходять до меж абсурду. Зокрема, британська розвідка сьогодні висміяла російські драконівські закони і, звісно, російських чиновників, які намагаються уникнути поєднання синьо-жовтих кольорів, що може свідчити про таку, ну, як вони вважають, непомітну підтримку України росіянами. Зокрема, в розвідці згадують випадки арешту людей, які, бодай віддалено, мали якийсь там синьо-жовтий одяг. Ба більше, один із прикладів у Ленінградській області Ерефії. Нещодавно затримали росіянина за демонстрацію синьо-жовтого стяга, який виявився прапором військово-космічних сил Ерефії. Бо він у них так само синьо-жовтий чомусь. Ну і ба більше, на Росії пресують, вибачте на слові, навіть одну з партій, тому що її бренд так само містить жовтий і синій кольори. Хоча, насправді, це партія відбитих нацистів, які підтримують війну Росії проти України. Придушення, підкреслюю, невпевненість серед параноїдальних російських чиновників щодо того, що є і вважається допустимим у дедалі більш тоталітарній системі. Ну і разом з тим, повертаючись до питання операції проти російської окупації, варто також додати, що окрім рейдів у Білгородській області, щось постійно вибухає на окупованих територіях України. Зокрема, у тимчасово окупованому Криму в місті Джанкой пролунали вибухи в ніч проти неділі, 4 червня. Ну і відомо, що біля Джанкоя розташована авіабаза російських окупантів, отже цілили, можливо, саме туди. І, звісно, гауляйтери зараз там запевняють, що нібито всі безпілотники було збито, але в Джанкої чомусь було дуже і дуже гучно цієї ночі. Втім, поки вся увага була прикута до подій у Білгородській області і до подій на Донецькому напрямку, командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що українські військові успішно контратакували російських окупантів на Сватівському напрямку. Він розповів, що росіяни наразі намагаються посилити наступи на Луганщині, намагаючись, як то кажуть, продавити оборону українських військ. Але Збройні сили України успішно контратакували і дещо просунулися вперед на Сватівському напрямку. Ну і крім того, є й певні просування на Бахмутському напрямку. Хочу відмітити роботу підрозділу 92-ї окремої механізованої бригади, який не лише відбив атаку ворога на Сватівському напрямку, але й успішно контратакував і на його плечах просунувся вперед на 400 метрів. Інший приклад – це успішні дії військовослужбовців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, які щоденно, крок за кроком, грамотними тактичними діями звільнили значну ділянку території в районі Іванівського лісу. В той же час наші західні партнери продовжують запевняти світ в успішності нашого майбутнього наступу. Мовляв, наразі це ще не наступ, а от коли він почнеться, то росіяни це точно відчують. Зокрема, американський генерал та екс-директор ЦРУ Девід Петреос запевняє, що український наступ буде дуже потужним, а Збройні сили України під час нього досягнуть загальновійськового ефекту. Сили оборони працюватимуть злагоджено і комплексно та виконуватимуть різні завдання, серед яких розмінування, прориви, протиповітряна оборона тощо. Тож я думаю, що контрнаступ України буде дуже потужним. Я припускаю, що вони досягнуть загальновійськового ефекту, тобто вони успішно проводитимуть загальновійськові операції. Втім, аби все ж таки досягти такого ефекту, Збройні сили України потребують більшої кількості зброї, техніки і боєприпасів. Ну і напередодні президент Зеленський запевнив, що Україна готова до наступу, хоча так і не отримала, на жаль, всього бажаного від наших партнерів. Зокрема, все ще актуальною залишається потреба в сучасній авіації, яка би прикривала наші наступальні дії. Однак, за словами Зеленського, часу для зволікання вже не залишилося, але робота все ж таки з консолідації допомоги, вона продовжується.
Зокрема, важливим на сьогодні є питання також достатніх запасів, боєприпасів для наступу. Ну і от сьогодні міністр оборони Резніков зустрівся із головним дипломатом Європейського Союзу Жозепом Борелем на саміті безпеки в Сінгапурі, аби вчергове обговорити плани Європейського Союзу щодо постачання снарядів та ракет. Своєю чергою Жозеп Борель провів переговори із міністром оборони Південної Кореї Лі Чон Супом. Ну і під час розмови Борель закликав Південну Корею більше постачати Україні саме тих снарядів, які є в наявності Південної Кореї. Це також важливий елемент залучення азійських країн до допомоги Україні. Тому, схоже, це питання не стоїть на місці щодо постачання боєприпасів для наших Збройних сил. Ну і окремо Борель провів переговори сьогодні з китайським міністром оборони Лі Шанфу. Зокрема, обговорювали позицію Китаю щодо завершення війни Росії проти України. Ну і тут важливо додати, що напередодні, от на тому ж безпековому саміті в Сінгапурі, Лі Шанфу зустрівся із українським колегою Резніковим. І от в Міноборони України запевнили, що Резніков доніс до китайського колеги наше бачення завершення цієї війни. Ну, а Лі Шанфу зі свого боку дав зрозуміти, що Китай готовий розбудовувати військовий діалог з Україною. Ну, і, до речі, тут я додам, що буквально в наступній ефірній годині ми більш докладно поговоримо про сьогоднішню позицію Китаю, і не лише Китаю, але й Бразилії, щодо їх бачення того, як завершувати цю війну. От, а зараз лише додам, що ще одне повідомлення з Міноборони про те, що Україна прагне стати членом Північно-Атлантичного альянсу протягом нетривалого часу після досягнення військової перемоги над Росією і прагне отримати таку от гарантію вступу вже на саміті НАТО у Вільнюсі. Зокрема, про це заявив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. І, за його словами, НАТО має надати Україні перелік кроків, які необхідно здійснити з чітким підтвердженням того, що Україна є легітимним кандидатом на членство в Альянсі. І, відповідно, що кожен такий зроблений крок буде наближати нас до Альянсу, і потім не буде ніяких відмовок, що, мовляв, щось ми не виконали. Отже, давайте докладніше про все вище згадане будемо говорити з військовим експертом Михайло Притула з нами на зв'язку. Пане Михайле, ради вітати. Вітаю вас. Пане Михайле, давайте почнемо з оцих зізнань одного з російських чиновників Держдуми, Затуліна, який почав говорити про те, що всі цілі російської так званої СВО, вони провалилися. От на вашу думку, це сигнал про те, що от все пропало, чи все ж таки це така спроба закликати росіян до навпаки продовження війни? Це, знаєте, усвідомлення того факту, що треба змінювати уже лідера країни. І починають готувати суспільну думку до того, що будуть когось міняти, тобто Путіна будуть міняти на іншого лідера. Тому що він не справився з своїми, скажімо так, обов'язками завоювати іншу країну. Це не є проявом миру, це є так званий ура-патріотизм, дуже звичне явище на території Російської Федерації в минулі часи, на території Російської імперії. Тому це така обґрунтована критика керівництва, яке не справилось з поставленими, з очікуваними завданнями. Ну і, звісно, будуть вже, якщо пішла підготовка до цього, то ми бачимо також паралельно йдуть процеси, інспіровані Пригожиним. Пригожин вже виходить на політичну арену як лідер, який намагається показати, що не все добре в Кремлі. Десь там тусують поруч Кадиров з Гіркіним як персонажі. Ну і це ще не все не кінець, тому що будуть іще ті, які будуть намагатись поборотись за владу в Кремлі. Прошу. Пане Михайле, знаєте, я згадую перші дні повномасштабної фази війни, і тоді
Частина українців сподівалася якось достукатися до росіян, що, мовляв, це несправедлива війна і так далі. З часом, звісно, всі ці ілюзії, що туди достукатися можна, вони зникли. І тому зараз виникає питання. Навіть отаке зізнання цього Затуліна, що, мовляв, всі ці цілі цієї війни вже провалені. Чи викличе це якусь реакцію у російського суспільства, на вашу думку? Та ні, не викличе, тому що, врешті-решт, вони однакові поводять так, як і 100 років тому, як і раніше. Для них це війна і загибель своїх громадян – це абсолютно нормальне, на жаль. Вони не цінують ні свого життя, ні чужого. От, і у цьому випадку у них є логіка тільки тому, що ось цар не справився. Всіма наслідками, тому що вони не жаліють не лише своїх чи чужих, вони свого царя теж. Такі в них звички. Добре, тоді будемо спостерігати. Так, знаєте, ви згадали про Пригожина, вибачте, що приб'ю. І напередодні, згадую, в Вашингтонському інституті вивчення війни кажуть, що на сході України, на окупованих, на жаль, поки що територіях, а вже почалася така боротьба за вплив серед різних російських формувань бойовиків. Це і ПВК Вагнера, це і кадирівці, і ще там ціла низка формувань. От скажіть, будь ласка, чи добре це для нас? Оця боротьба між ними. І як ми можемо цю ворожнечу використати на власну користь? Давайте почнемо з того, що такі процеси, які зараз почались, вони були очікуваними. Очікувані були ще, скажімо, рік тому. І, власне, чим більше затягується військова кампанія в Росії, тим швидше ці процеси будуть наростати. Тобто нічого неочікуваного для експертного середовища тут не відбувається, абсолютно очікувана ситуація. Так, це нам, звісно, на руку, тому що врешті-решт, це більша аналогія, скажімо, з Першою світовою війною, коли такі самі процеси почали бродити в Росії, і врешті-решт Російська імперія програла Першу світову війну, тому що в неї почалась революція, і власне, вона стала продовженням Першої світової війни. Тому те, що зараз відбувається, це дуже близька аналогія до тих процесів, які були там більше 100 років тому. І, звісно, вони призведуть до революційних подій на території Російської Федерації. І в руслі цього дуже вчасно пішли в атаку Легіон Свобода Росії, російський добровольчий корпус, які вже йдуть, скажімо так, не лише на Белгород, а напрямок, то вони йдуть на Москву, там далі Москва. І там захищати Москву нікому. Тільки Росгвардія, але Росгвардія не може, вона не безкінечна, вона має або боротися з цивільним суспільством, арештовувати їх на території Москви, або йти в бій проти РДК. Там вибір не такий великий. От. А якщо відмобілізовувати, то знову-таки це буде піднімати невдоволення суспільства. Тобто влада в Росії знаходиться в такій досить незручній для неї ситуації, з чим, власне, і викликано такі заяви, які сказав Затулін. Що навіть уявити собі хоча б кілька місяців тому таку жорстку критику Путіна з боку рядних, скажімо так, політиків, це було важко. Але зараз ми бачимо, що такі процеси пішли. Критикують Путіна всі, тобто це процеси багаторівні. Йдуть такі процеси в Москві, йдуть і на Рубльовці, йдуть і серед військових на Донбасі російській армії, на окупованих територіях. Це загальні процеси. Пане Михайло, ви згадали вже про рейди РДК і Легіону Свобода Росії. І те, що відбувається зараз в Білгородській області, західні аналітики називають, процитую, транскордонними операціями з дестабілізації путінського режиму. Як ви охарактеризуєте те, що насправді там відбувається? І, знову ж таки, як це нам допомагає в підготовці до нашого великого наступу? Треба дивитись з різних боків на цю ситуацію. Тобто для тих хлопців, які росіяни, які йдуть боротися за демократію в своїй країні в лавах РДК і Легіону Свободи, це не транскордонна операція, це просто їх
особиста персональна війна за їх персональну свободу, за свободу свого народу. Щодо нашої, нас, це, так би мовити, очікувані процеси на території Російської Федерації, які мали б давно. Якщо дивитися з точки зору західних експертів і спостерігачів за тими процесами, які будуть, ну, то, звісно, це транскордонна операція, тому що, ну, зрозуміло, що РДК і Легіон Свободи Росії все, що в них є, певно, купили в українському воєнтурстві. Ну, більше нема дивіться. Тому ці процеси, вони, по-перше, очікувані, як уже сказав, а по-друге, вони, звісно, примусять російський режим або перекинути війська з півдня і заходу і сходу України на ділянку від Белгорода до Москви і почати будувати там вже зуби дракона свої оборонні позиції, або погодитись з тим, що Легіон Свободи Росії, РДК, буде проростати свідомими громадянами Російської Федерації, які будуть теж боротись в лавах РДК і Легіону Свободи Росії за свободу своєї країни від диктатури тиранії. Тому в будь-якому випадку, хоч так, для нас це позитивні явища, і звісно, що має сенс інвестувати допомогу тим росіянам, які борються за проти свободи диктатури і тиранії в своїй країні. Пане Михайле, знаєте, хотів запитати, бо багато, ну, не багато, частина українців точно задається цим питанням, що, мовляв, а як же так виходить, що ці добровольці російські використовують західну зброю? Ми розуміємо, що це куплено в воєнторзі, але, тим не менш, це західна зброя. І виникає питання, яке полягає в тому, а чи не нашкодить це західній позиції щодо подальшої підтримки України? Ну, знаєте, воєнтор – то ж така торгова організація, що в одному місці купили, в іншому продали, ну, хто їм може заборонити? Це наша свобода ведення бізнесу. Купили в Америці, продали РДК і Легіон Свободи Росії. Нормальне явище. Вільна країна, вільна торгівля, вільний бізнес. Нічого особливого. Лише бізнес. Знаєте, напередодні в РДК і Легіоні Свободи Росії заявили, що нібито за погодження українського керівництва вони готові відкрити гуманітарні коридори з Росії в Україну для російських біженців. Тут виникає питання, а воно нам треба? Нам потрібні ті російські біженці? Ну, а що значить російські біженці на території БНР? Білгородська Народна Республіка, вона входила до складу України. Ще 100 років тому, і була окупована в свій час Росією. І то ж саме Курщина, те ж саме Краснодарський край, Кубань, Ростовська область. Ну, це не просто біженці, це люди, які роблять свій свідомий вибір жити в Україні і приєднатися до свого народу. Тому що генетична пам'ять, її ж нікуди не дінеш, люди розуміють. І на Курщині, і в Бянщині, і в Богородщині, там люди іноді розмовляють українською мовою, так само, як і на Кубані. Як не дати їм гуманітарних коментарів? Звісно, дати, і як їм не допомогти. Якщо нашим біженцям допомагає Європа, чому ми маємо допомогти біженцям БДР і КНР? Треба допомагати. Ну, тут погоджуся з вами. І дійсно, на цих територіях дуже часто говорять, ну, вже не чисто українською, але, тим не менш, українська там точно відчувається. Свій суржик. Так, на Луганщині свій суржик, на Волині свій суржик. У нас просто, ну, певні мовні відмінності. В будь-якій країні є певні мовні відмінності. Ті самі Германії, скільки різних варіантів дойча є від сходу до заходу. Так само в Польщі, так само в Чехії, ну, це нормальне явище, що є просто різні акценти, різні елементи, там, різні промовки, скажімо так, що на Білгородщині, Курщині, Луганщині. Просто інша, трошки інший, ну, не суржик, а як. Просто різний варіант. Це все українському. Ну, знаєте, якщо дивитися під таким кутом зору, то тоді взагалі контекст змінюється того, що відбувається. Знаєте, сьогодні в Міноборони України заявили, що про наступ ніхто оголошувати, звісно, не буде, тому що плани, вони полюбляють тишу.
Разом з тим, західні аналітики запевняють, що певні операції все ж таки вже відбуваються. Це і рейди в Білгородській області, це і удари по тилах ворога і на окупованих територіях України, і на території Росії. А відповідно, певні процеси відбуваються. От на вашу думку, все ж таки, те, що ми зараз спостерігаємо, це і є підготовка до наступу, чи, можливо, це вже елементи наступу? Я б сказав, це вже йде наступ, але він не такий, як його очі. Де навіть не наступ, є звільнення української території. Є процес розвалу Російської Федерації, який вже почався. От. Просто ми очікували, ну, може хтось там з глядачів очікував, що будуть йти в штикову атаку українські бійці з криком «Ура за Зеленського!», але ж так не буде. Ну, це трошки інший шлях. Ми, наступ іде в тому, що російська влада почала слабше. Це наступ. Це вже наступ? Вже наступ. Рубльовка перестала нормально спати. Я не знаю, хто запустив тут воду. Може, то Пригожин запустив. Але це вже теж на елементи цього процесу великого звільнення. Не лише території України, а й народів Росії. І всі ці процеси вже почались. Тобто той наступ, який ми, може, не являємо, що там підуть великі колони, техніки і так далі, буде трошки інше. Це буде інше по іншому сценарію. Це буде не так. Тобто це не буде таких батальних сцен, як там малював там Міхалков у своїх фільмах про Другу світову війну. Так ні, так не буде. Будуть спецоперації, будуть просування, буде повільно все. І поспішати ніхто не буде. Тому що час зараз працює на Україну. Росія з кожним днем, тобто влада російська слабше. Ми не кажемо, що там Росія може розвалитись. Про це так мова поки не йде. Але те, що буде почнеться свободна визвольна боротьба за свободу Росії, це ми вже бачимо, це очевидно. Що, ну, надто довго людей пригнічують. І от такі процеси, які були цього травня в небі над Києвом, вони взагалі мають абсолютно критичне значення для Путіна, коли позбивали його вундервафлі, тобто іскандери, які реготали, але не долетіли, і його кінжали, то це просто був дуже критичний удар по Путіну і по його режиму. Тому що до цього часу, десятки років, Путін загрожував Європі своїми іскандерами, своїми кінжалами, і раптом виявилося, що він голий, і що його зброя нічого не варта порівняно з високотехнологічною західною зброєю. Це був абсолютно критичний удар. Він потім намагався ще кілька разів нанести удар, пробити протиповітряну оборону Києва, протиракетну оборону Києва, вже так кажемо. От, і цього не вийшло. І це для нього найбільш болючий удар. От. І коли ми все дивимося у комплексі, скажімо, і такий ані ворог в небі над Рубльовкою, збиті іскандери, збиті кінжали, початок наступу Легіону Свободи Росії, РДК. Оце це в комплексі показує людям, які живуть там на болотах, що влада слаба. Вона не може захистити сама себе, вона безпомічна і втрачає свій вплив. Не лише у світі, а й на території Російської Федерації. І коли це усвідомлення стане критичним, то на болотах почнеться бунт, як сказано, русський бунт, безсмислений і безпечний. Тому що люди, вони згадають, хто їм тримав у холодних сортирах, хто їх примушував йти воювати за пральні машинки і так далі, і так далі. У людей добра пам'ять, вони вийдуть із-під влади телевізора і почнуть свою визвольну боротьбу. Одночасно буде йти боротьба. Знаєте, на жаль, не так багато часу ефірного. Хотів наостанок поставити питання, яке дуже часто можна почути від наших глядачів, в тому числі. А чому наступ ЗСУ так і не відбувся навесні? От я розумію, що, можливо, така форма питання, вона не зовсім коректна, але саме таке питання є в суспільстві, і, відповідно, воно потребує якоїсь відповіді. А хто сказав, що він мав відбутися навесні? Це була, ну, може, чиїсь захотілки і так далі. Спочатку послаблення, казали б про це неодноразово, спочатку
спочатку має послабшити російська армія, російська влада, а потім, ну, якщо треба буде, якщо не буде ще до того часу жесту доброї волі з закупованих територій, то тоді вже буде йти українська армія в нас. Поспішати тут ніхто не буде. Тому що поспішати це значить власне життя українських громадян. А ми, на відміну від росіян, кожного свого солдата бачимо. Пане Михайло, буду дякувати за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Прошу. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Притула. Друзі, зараз зробимо невелику перерву і вже в наступній ефірній годині пропоную з вами більш детально обговорити останні новини щодо так званих мирних планів Китаю та Бразилії, які от зараз почали в унісон казати про те, що виявляється у війні Росії проти України винен Північно-Атлантичний альянс. Але про це поговоримо вже після перерви.